Олексій на електросамокаті вже рік їздить на роботу. Пересувається лише тротуарами. По українським дорогам, які взагалі для транспорту, для пішоходів не облаштовані, тобто нема велодоріжок, нема нормальних тротуарів. І їздити іноді дуже важко. Їздиш у шоломі? Ні, не в шоломі, тому що, перше, це не обов'язково, друге, це зайва головна біль, що ти повинен постійно думати, що ти маєш взяти шолом, потрібно тобі обов'язково його одягати, потім кудись його треба покласти. Найбільші переваги самоката – це компактність, оптимальна швидкість. Ще й маску носити не треба, каже Олексій. Менше думати про те, що, наприклад, одягнути маску у транспорті, чи, наприклад, думати, де залишити самокат, тому що я можу його просто взяти в магазин чи там на роботу. Та не всі за кермом електросамоката такі чемні, як Олексій. Іноді їхні кермувальники влаштовують ралі на тротуарах, скаржиться жителька Ірпеня. Її онучку після наїзду самоката довелося вести до травмпункту. На мою дитину, на мою онучку наскочив, і дитина отримала травму. Порушив правила, я так розумію, в такому місці, де діти гуляють. Скорість була сумасшедша. Перейнялися безпекою українців і в парламенті. Нардепи розробили два законопроєкти, які регламентують правила використання самокатів. У поліції кажуть, Україна не лише не пасе задніх серед європейських країн, а й може їх випередити в цьому питанні. Дане питання є неврегульоване, тобто не визначений як окремий учасник дорожнього руху саме от такий транспортний засіб. В багатьох зарубіжних країнах і європейських країнах також зараз думають над тим, як правильно врегулювати дане питання. Якщо депутати проголосують за ці законопроєкти, то порушники на самокатах можуть не дорахуватися від 300 до 800 гривень. Тож дотримуйтеся правил та бережіть себе. Карина Обухова, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».